майбутніх вінницьких кухарів, кондитерів та перукарів відвідав міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. З робочою поїздкою він приїхав до Вінниці та навідався, зокрема, до училища сфери послуг, де ознайомився з сучасними виробничими майстернями на базі закладу. Захотілося спробувати щось нове і щось незвичайне. І коли в ході експериментів я чомусь захотіла поєднати незвичайні стандарти. Я зробила одне морозиво з додаванням авокадо, а друге морозиво зробила з локальних наших продуктів – це з гарбуза. У планах керівництва та викладачів училища – розвиватись і надалі. На додаткову підтримку розраховують, але спершу заклад має перейти у підпорядкування Вінницької громади. Тоді місто зможе надати необхідну фінансову підтримку, зокрема для зміцнення матеріально-технічної бази. Наразі в училищі готують фахівців з 12 інтегрованих спеціальностей. Сьогодні ми робимо все, що ми можемо для того, щоб перемога прийшла якнайшвидше. Ми готуємо дітей, кваліфікованих робітників, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Безумовно, це дуже перспективна професія, особливо сьогодні, коли потрібно відновлювати оті автомобілі, які приїжджають зі сходу, і наші діти також до цього причетні.